Ужгород змінюється. Місто стає чистим, охайним і по-справжньому комфортним. Щодня набережні, площі, вулиці та прибудинкові території викошують, миють та прибирають від сміття. 126 двірників та 16 спеціальних машин працюють переважно вночі або із самого ранку. Прибирають ретельно, аби ужгородці та туристи сповна могли насолодитись красою стародавнього і чепурного міста. Ужгород розділили на 5 умовних секторів. За чистоту в кожному з них відповідає конкретна організація. У нас в місті проведені тендерні закупівлі, і на сьогодні у нас є 5 обслуговуючих організацій, які займаються прибиранням у нашому місті. Ці ж компанії і здійснюють покоси. Це набережні по обидві сторони, по обидва берега річки, це сквери, це внутриквартальні території. І наше завдання – це місто чисте, місто прибране, місто привабливе. Вночі в нас працює комунальна техніка. Це пилососи, це поливальна техніка, яка готує місто до ранку. Останніми роками міська влада Ужгорода до прибирання міста залучила спеціальну техніку. Вона поступово витісняє із наших вулиць звичних двірників. Ефективні, компактні та майже безшумні машини ретельно миють та очищують кілометри ужгородських доріг та тротуарів від сміття і пилу. А ще кілька разів на місяць комунальники, використовуючи сучасні бензокоси, викошують траву та бур'яни на газонах, клумбах та набережних Ужа. Ужгородці задоволені, місто стало чистішим. Стало чистіше, бо тут, коли були ці мерами ще другі, тут такий борщовик був по 3 метри різ, а тепер хоч косять тут та щось вбирають, так мало красивіше. Чистіше стало, ну принаймні тут на набережні кожен день гуляю, кожен день підмітаю, так що ну пилісосять в смислі. Так що косять постійно траву, так стало чистіше, я вважаю. Але в основному центр, оці вулиці, що сюди йдуть, всюди чисто. І на набережні до самого слідуючого мосту чистенько, без всякого. Щомісяця з Ужгорода комунальники вивозять майже 25 тисяч кубометрів сміття. Поступово у місті запроваджується роздільне сортування відходів. Для цього вже встановлено кілька десятків спеціальних контейнерів.